Вы знаете, многие олигархи заработали свои капиталы обманным путем. Мамы утром давали им деньги на школьные завтраки, а они покупали алюминиевые заводы. Вы понимаете, но это же нужно потом все продать. Дмитро Чекалкін. Популярній народній розважальній програмі «Розіграли». Сергій Дарович. Я. Доброго дня. Це Бураковський Ігор Петрович, Комітет з питань релігії Верховної Ради. На мене Борис Іванович Глушенко розписав це питання стосовно Старообрядницької церкви на Сковороді. Так. Я так розумію, що вам треба безболезнений переїзд, який забезпечить, правильно? Так. Виявляється, у нас знаходиться на унікальному місці перетинання різних релігійних культур. Ви знали за це? Ні, звичайно. Це ж питання делікатне, тому що один невірний крок, і ми зараз замість культового сооруження отримуємо культове осіне гніздо. Розумієте, мені складно розбиратися в питаннях різних конфесій. Сергій Дарович, послухайте, що пише мені інститут археології. Може, вони навмисно заплутують цю ситуацію, тому що вони знайшли артефакти, які належать 12 різним конфесіям. Уявляєте собі? Тобто, що сьогодні відбувається? По-перше, многочисленна секта святопоклонників, які вже зібрали 10 тисяч підписів і готові всі разом прийти до нас на прийом. Вони пропонують створити мультиконфесійний центр на базі цього будинку, розумієте? Я що, заперечую? Рішення приймає власник. Власником є Київська міська рада. Там є просто дуже агресивні секти, розумієте? Які придать анафемі хочуть секту велосипедістів сьомого дня якоїсь. Чули про це? Там мені що, мені що, нема чим займатися. Так, а мені скажіть. Я знаю, що це внаслідок соціалістичного виховання. Я тоді не збираюся розбиратися з цими конфесіями. Послухайте, мені ж треба розібратись. Пропонують другий поверх віддати секті, яка в основному состоїть з мужчин, свідетелів будущого. Мені без різниці. Сергій Дарович, дивіться, культове приміщення без вікон вимагає секта мужчин, які ходять в одніх трусах, тому що вдвох їм жарко. Хорошо, в чому ви хочете мене переконати? Ну так давайте заплануємо добудувати цей будиночок ще на 8-10 поверхів, тому що там є секта Йогов Чревовіщателів, які вгрожають... Ось до 105-го поверху можна її добудувати. Сергій Дарович, що цілувальник дасть згоду. Є пропозиція на 10-му поверсі. Буде храм Спасителей Малібу, в котором каждый сможет прикоснуться к прекрасному, к точной копии бюста Памели Андерсон. Я що, заперечую? Сергій Дарович, а на даху на криші буде встановлена святиня древніх майя, майонезна банка висотою 50 метрів. Це що, розіграш по телефону? Сергій Дарович, Дмитро Абрикосович, насправді вітаю вас в завтрашньою подією. Запрошую прийти на вечір в доброму гуморі, з посмішкою на щирення плечей. Завтра по 5 грам. Вип'ємо за ваше драгоценне здоров'я. Главное, держите улыбочку шире, слушайтесь нас ушами, і місце, і время встречи змінити нельзя. Яке місце клізу. Щасливенько, до завтра, пока. Замовлення розіграшів за київським номером 253-253-2.